Підкорити небо. У Кропивницькому готують професійних пілотів та спеціалістів з обслуговування польотів для всієї країни і за кордону. В той же час міський аеропорт досі не здійснює регулярних авіарейсів. Коли містяни зможуть літати з обласного центру, дізнавалася Яна Семенюк. Кирило вчиться в льотній академії четвертий рік. З вибором професії не вагався. Мій дідусь авіатор, він льотчик, батько також льотчик. Вот. І тому любов авіації у мене дійсно на генному рівні вироботалась. І всю життя в цьому, все дійство в цьому, все час в цьому. По завершенню навчання мріє продовжити родинну справу. Звісно, хотілося б бачити себе за штурвалом великого, красивого авіалайнера. Та нині аеропорт Кропивницького приймає лише чартерні рейси. Хоча тут є все для регулярних польотів. Термінал, злітна смуга та кілька літаків, що належать авіакомпанії «Урга». Технічна можливість на сьогодні ми готові, в общем-то, на 100%, за ісключенням, що оборудование в нашому терміналі требує некоторого доработки і обновлення, тому ну, в случае необхідності це максимум місяць займе. Самоліти і льотні екіпажі готові. Проте не готові потенційні пасажири. Рік тому авіакомпанія здійснила кілька рейсів з Кропивницького до Одеси. Однак вони виявились непопулярними, незважаючи на збиткову для перевізника ціну у 1200, а згодом і у 800 гривень. Політити можна куди угодно. Нужно платежеспособне населення, тому рейси, будемо говорити, лоукост ми не можемо обіцяти, тому що маленький самоліт не може обеспечити великий діапазон цін. У льотній академії ж вважають, попит буде. Заклад навчає курсантів з 30 країн світу і різних міст України. Це єдиний вуз в країні, де готують професійних пілотів і мають при цьому свої навчальні літаки. Ми по інтенсивності польотів перше місце в Україні займаємо, по кількості зльотів, посадок. Звісно, що міжнародний аеропорт – це дорога до інвестицій. Не буває інвестицій, якщо немає аеропорту. Для нас теж дуже важливо, бо в нас іноземці навчаються. І іноді вони приїжджають з Латинської Америки на 3 дні. І звісно, що з Києва якось там чи з інших міст добиратись наземним транспортом – це незручно. Керівник академії сподівається, що у Кропивницькому аеропорт не лише почне здійснювати регулярні рейси, а й отримає статус міжнародного. Для цього необхідно модернізувати аеродром, що належить вузу. Сьогодні нам треба ті недоліки, які у нас є, ну, їх треба, щоб ми зняли ці питання по недолікам. Тобто у нас проблема з огорожею, це приблизно 7 мільйонів, там інші питання. В академії очікують присвоєння аеропорту статусу міжнародного вже цьогоріч. Кирило тим часом думає над майбутнім місцем роботи. Не виключає з потенційних і рідне місто. Чому б ні? Це близько до дому, це завжди добре, як би... Здесь все знакомо, знакома інфраструктура, знакомі люди, знакомий язик. Вот, поэтому почему бы и нет, летал бы с удовольствием. Щоб відремонтувати територію аеродрому, льотна академія подала заявку на участь у грантових програмах. Сподівається і на підтримку місцевої влади. Яна Семенюк, Сергій Баранюк, День за днем.